продовжимо наш діалог з громадою. Корбут Петро Петрович, доброго дня, Іван Ярославович. Я будинком Червоно 12 не займаюся, займається Долина Сервіс. Але як продавати підвал на Чорновола 12, не вліч, що ви про це не знаєте, міська рада. Все одно, Петро Петрович, ви багато років вже працюєте. І ці ваші розборки між новою долиною, Долиносервісом, там ваші родинні, вони мало цікавлять нас. Ви маєте надавати якісну послугу. Не надаєте, бувайте здорові. Микола, доброго дня. Що будується біля Балахівської зупинки, попри дорогу, незручно чекати автобус Рамдетвиш. Той підберезький автобус стоїть, через нього нічого не видно, або зробіть щось. Гроші взяли за місце. Не дуже розумію, про що йдеться, але з'ясуємо управління благоустрою. Ну, якщо там є якісь незручності, то ну, їх немає для людей. А люди чекають автобус, мають ну, нормально все бачити, і автобус, і розклад, і все інше. Олена, пане мер, виясніть, для чого після ремонту в підвалі це зробили, встановили вікна. Це так, аби більше було жертв при попаданні ракети, прошу покарати винних. Мало того, діти кожен день сидять пару годин в укритті. І ви не думаєте робити дистанційне навчання, так що встановили вікна в укритті. Значить, зараз вийде з відпустки Сергій Іванович, начальник управління ЖКГ, вони були замовником робіт. Відповідно, ми ці всі моменти з'ясуємо. Що стосується дистанційного навчання, ну, ми маємо гіркий досвід вже. Не одного року, що дистанційне навчання, особливо по селах, якість освіти падає. Ну, я не хочу говорити про якісь інші речі, там, спілкування і так далі, але в першу чергу ми маємо думати про наших дітей, про те, ким вони виростуть і ким вони стануть, як вони здобудуть цю освіту і життєвий досвід. В дистанційному режимі погодьтеся, і про це ну, говорять нам, напевно, більше 90% всіх жителів, що дистанційна освіта, на жаль, зараз ну, не є якісною. Тому і я прихильник, і переважна більшість, тотальна більшість людей, батьків за те, щоб діточки вчилися в очному режимі і ходили до школи. І це правильно, так має бути. Корбут Петро Петрович далі. Доброго дня, Іван Ярославович. Чого не використовуєте холодний асфальт? Ну, перше, дуже дорого. Профпатч для парковок. Машинку можу для тротуарів, лишень розказуєте, що то неможливо. Якби депутат хотів виділити свого фонду, то би зробив давно. З цим, будь ласка, до депутата. Про впасть з парковкою Незалежності 7 Чорновола 2 для тротуарів по Незалежності 10. Так можна перелічити кожні двори. Руки у вас не доходять технології. Ефективно на даний момент, якби мене громада обрала на виборах, то місто вже було б заасфальтоване, давно би ви доводите. Петро Петрович, будь ласка, на наступних виборах з цією програмою люди підтримують, ви розкажете, як ви це гарно зробите, особливо в умовах війни, і люди вас обов'язково виберуть. Голуб Григорій, директор базару. Доброго дня. Я для жильців міста можу зробити стоянку на базарі. Іван Ярославович, прошу виділити годину часу, приїхати на базар для обговорення стоянку ідей ж багато в мене. Чудова ініціатива. Дякую, Григорій. Тут є номер телефону? Ну, ми знайдемо. Проблем так, якби не буде, я обов'язково зустрінуся. Цього тижня, в четвер, можливо, після сесії, або в п'ятницю. Ми знайдемо контакти, задзвонимо, зустрінемось. Або приходьте до нас, ми готові розглянути будь-які варіанти. Але чудова ініціатива, дякую. Голуб Богдан Григорович. Доброго дня, пендері. Запрошую вас на базар для обговорення стоянки. Це саме чудово. Прийду. Денис, пане мер, комунальники на тракторі з прицепом 21 жовтня в 13-19 недалеко від нашого краю. Розвернулося просто на газоні. Номера 16-243 АТ. Ну, неприпустимо такі речі. Портити газони, розвертатися і так далі. Звернемо увагу.
Надія, добрий день. Попливайте на управителя Нова Долина, яка не виконує обов'язки. По під'їздах ніде нічого не робиться, вікна не міняють, люди просять зробити косметичний ремонт, а корпус все відмовляє, відмовляє. Ну, бачите, він тільки може радити міському голові, що і як робити, а сам робити не хоче. Хоча б бере за це гроші. Найкращий спосіб попливати на Нову Долину – це приватна структура, не платити їм. Ну, виженіть його, не платіть, і все, і на тому питання закриється. Я думаю, що знайдуться нормальні підприємства, які зможуть надавати ці послуги набагато якісніші, ніж згаданий вами пан. Андрій, світловечірній час не вмикаєте, а чим робочий час займаються електрики? Замінюють лампи-світильники, бо їх на вулицях не видно, хай міняють несправні світильники, щоб в майбутньому всі справно світили. Дякую за пораду. Обов'язково всі в нас зайняті. Ми деяких людей також перекваліфікували. Я казав, ми створили дві бригади по ремонту доріг. Тому працюємо. Але дякую. Олег, добрий день. Овочевий базарчик працює під час тривоги. Прошу на наступну тривогу надіслати туди поліцію і хай поповнюють штрафами бюджет. Номер поліції 102. Олексій, пане мер, хто і навіщо поставив блокпост на трасі Н-10 біля пам'ятника Тарасу Шевченку? Олексій, за рішенням Ради оборони області встановили той блокпост. Ну, ні міського голови, ні громаду ніхто не питав, де і як встановити. Це є дорога національного значення, вирішує обласне керівництво, Рада оборони області так вирішила. В мене також є багато запитань щодо цього, але зараз не той час, аби ну, такі запитання особливо піднімати. В нас є бачення своє і рекомендації ми надамо, але рішення приймається на рівні Ради оборони області. Микола, доброго дня. В долині потрібно виділити приміщення під будинок смутку. Якщо одна з бібліотек буде закрита, можна там зробити, але саме краще в бібліотеці на проспекті Незалежності 7, там більше приміщення. Над цим питанням потрібно думати як владі міста. Дякую, пане Микола, думаємо над цим. Було б, ну так якби, багато ідей, або якесь приміщення для цього використовувати, або збудувати. Можливо, ну, і так, в принципі, ну є ідея, має право на життя. Можливо, біля кладовища можна і збудувати. Це буде простіше і швидше. З теперішніми технологіями, сучасними матеріалами. В принципі, як хтось би з підприємців хотів це зробити, то ну, було б дуже приємно. Зробити це за бюджетні кошти зараз неможливо. Галина, доброго дня. Взяти вигоду для прикладу, як вона розвивається, обновлюється, стільці нещодавно поклали, а долина стоїть на місці, бо мер. Ну, пані Галина, це ваша суб'єктивна думка. Ви маєте на неї право, але мені здається, що особливо в цей час, цей рік непростий, важкий. В час війни ми зробили набагато більше, ніж всі наші сусіди навколо разом взяті. Еней, доброго дня. Яка ситуація з COVID-19 в громаді? Ситуація в громаді така ж приблизно, як і в області. Актуальну інформацію ми розмістимо на сайті. Медики наші подадуть, ви зможете ознайомитися. Мені зараз важко відповісти на це питання. Сергій, доброго дня. Готель «Карпати» передали місту, чого міська рада не віддасть під житло для біженців. Я не знаю, Сергій, звідки ви це взяли, що передали місту готель «Карпати». Ніхто нічого не передав. І, напевно, не передасть. У нас було сподівання на обласну військову адміністрацію, щоб в цей час війни можна це забрати в державну власність чи передати в комунальну, і ми готові були б це робити. Але, на жаль, готель «Карпати» є в приватній власності, в різних заставах і так далі. Там тривають судові процеси. Ну, ні правоохоронні органи, ні військова адміністрація, на жаль, нічого не роблять для того, аби можна було цей об'єкт забрати. Марина, доброго дня, Іван Ярославович. В просвіті можна зробити будинок смутку і буде надходження в бюджет. За ті гроші можна буде робити щось для міста, можливо, інше.
Дякую за пропозицію, але я думаю, що в просвітян є інше бачення. Петро, доброго дня. Тротуарам можна було б давно зробити бруківкою на території вигоди, є завод. Питання тротуарів, в принципі, важливе. Його не можна вирішити дуже швидко. Що стосується, наприклад, закупівля бруківки. Ви можете рекомендувати будь-що, але на такі об'єми, відповідно, проводиться тендер. Якщо в бюджеті закладаються гроші, проводиться тендер і проводиться закупівля. Відповідно, тут не можна передбачити, хто зможе поставляти цю бруківку, хто запропонує найнижчу ціну, найкращу якість і так далі. У мене дуже велике питання, чи це може бути з вигоди, чи з іншого місця. Але, дивіться, при прийнятті програми ремонту доріг і тротуарів в громаді, відповідно, закладається певна кількість коштів. Якщо депутати закладуть достатню кількість коштів для того, аби ми змогли і дороги ремонтувати, і тротуари, відповідно, вкажуть, на які тротуари, на які ділянки і так далі, тоді ми будемо це робити. Якщо депутатський корпус не голосує за це, немає розуміння цього, відповідно, гроші на то не виділяються. І не може там міський голова чи будь-хто інший взяти собі і сказати, от давайте ми там у вигоді бруківку купимо або десь якомусь іншому місці. Це неможливо. Дар'я, доброго дня. Коли буде на площі коло інтернету, де колись була дошка, а позаду жах, що робиться, центр міста, і так допустили, що все в травах. Це є питання по вулиці Грушевського зліва, де колись стояли такі дошки інформаційні. Є проєкт розроблений щодо відпочинкової зони, там мають бути ліхтарі, лавочки і так далі. Ми вже плануємо висадити там дерева, щоб закрити територію, яка там далі, значить, стадіону від вулиці Грушевського. І будемо робити ту територію. Дякую, ми плануємо. Наскільки нам дозволить бюджет і депутати це проголосують, відповідно, ми настільки швидко і зробимо. Василь, доброго дня. У міському парку дуже сморить. Де з першого біотуалету, який знаходиться біля сходів. Не краще його забрати звідти хоч пару раз в тиждень, щоб прибиральниця мила, щоб не було запаху. Ми звернемо увагу, пане Василю, але була ідея. Міський голова минулого року її подавав на розгляд депутатського корпусу, щоб ми там біля парку встановили сучасний, модульний, гарний таку вбиральню міську, яка би дозволила там вирішити питання потреб людей, там, запаху і так далі. На жаль, депутати не підтримали. Сказали, що це не входить в коло їхніх пріоритетів. Я думаю, що якщо ви будете працювати своїми депутатами або піднімати це питання необхідності такого модульного гарної вбиральні, то депутати переглянуть своє рішення і принаймні на наступний рік закладуть це в бюджет. Іван, доброго дня. Доставити автобуси день стає коротшим. На вулиці Темнота автобуси можуть курсувати хоча б до 20:30. Є відповідні графіки, вони прописані в ліцензійних умовах, і там вказується, з якої до якої будуть їздити автобуси. Звертаю також увагу, що перевезення в нас, перевізники є приватні, ми не маємо, на жаль, комунального транспорту вже багато років чи десятків років. Відповідно, не буде приватник їздити, коли йому фінансово невигідно, або це в збиток. І на це, на жаль, попливати особливо не можна. Ми максимально стараємося в умовах надання ліцензії на перевезення врахувати побажання жителів, але це завжди є баланс між прибутком підприємця і бажанням людей. Катерина, доброго дня. Якщо автобуси не хочуть їздити по графіку, знайти потрібно нового власника автопарку, який має автобуси, і заключити договір з ним, щоб було людям. Аналогічне питання вже відповів. Надія, шановний Іван Ярославович, дуже прошу вас налагодити питання щодо маршрутних перевезень в місті. Прошу посприяти, щоб маршрутки їздили частіше
Дуже важко добиратися додому дітям в школу, маршрутки переповнені, дистанції, всі дихають одному в лице, а всі платять гроші за дурно, ніхто не їде. Ну, це питання до перевізників. Ми робимо те, що від нас залежить, максимально прописуємо там і тривалість. Ну, і я, скажімо так, тепер вже сказав те, що міг сказати. Особливо нового не скажу, окрім одного, що ми та якби розглядали можливості, рахували, скільки для нас може обійтися запровадження громадського транспорту в громаді, комунального транспорту. Воно питання та якби не просте і не дешеве. В умовах воєнного стану це точно неможливо. Якщо після війни ми зможемо заручитися допомогою наших міжнародних партнерів, європейських в першу чергу, тоді ну, це питання може бути вирішено. Я би особисто хотів, аби в нас був комунальний громадський транспорт. І найкраще, щоб це не був транспорт на двигунах внутрішнього згоряння, а щоб це був електричний транспорт. Ніби ми щось рахували щодо наявного їх ну, там, транспортних засобів. Я думаю, що можливо його і заряджати там, від енергії сонця, вітру і так далі. Я думаю, це питання майбутнього. Але воно не може бути вирішене зараз, ну, в умовах війни. Оксана, доброго дня, пане Дирів. Було простору біля Балахівської зупинки, видно, коли автобуси. Питання аналогічне попередньому. Звернемо увагу, огляд там має бути. Умови для людей також мають бути. До управління благоустрою, до Фрейка, щоб інспекція поїхала на місце, подивилася, максимально врахувала побажання людей і щоб не було таких скарг. Оксана, доброго дня. Наведіть порядок з таксистами посічових стрільців один. З автобусом долина Підбориж, результату немає, поки чекаємо. Я не розумію, що в вашому, скажімо так, запитанні. Наведіть порядок, конкретизуйте в наступному запитанні, ми зрозуміємо.